Суд не знайшов доказів про вини Миколи Мартиненка у документах панамської компанії. Я нагадаю, САП екс-нардепу закидають володіння підставною фірмою, через яку той нібито виводив державні гроші. Сторона обвинувачення запросила у панамських правоохоронців флешку із усією необхідною інформацією, та на жодному із паперів немає підпису Мартиненка. Тож адвокат екс-нардепа Петро Бойко впевнений, що справа політично вмотивована. Я, звичайно, намагався в суді більш детально, щоб ми дослідили кожен платіж, який надходив, щоб було менш зрозуміло всі кошти, які надходили від чеського контракту, вони конвертувалися відповідно в іншу валюту і оберталися вже на кошти, на користь потреб родичів обвинувачено. Ми бачимо, що жодного доказу, що Мартиненко є бенефіціаром Бред Креста, тобто тієї офшорної компанії, яка інкримінується як джерело доходу Мартиненка та його рідних, таких доказів нема. Більше того, ми легко і аргументовано переконалися, що всі платежі, які здійснювалися рідним, не мають ніякого відношення до грошей шкоди.